Скільки коштує нове графіті відомого художника Бенксі, як парагвайські пожежники протестують проти низької зарплати та коли на небі з'явиться величезний червоний місяць, про це та інше в нашому огляді. Новий твір Бенксі продали за понад 100 тисяч фунтів. Графіті художника з'явилося на гаражі у валійському місті Порт-Толбот. Його придбав власник галереї мистецтв Джон Брендлер. Роботу Бенксі планують перенести в інше місце. Однак протягом найближчих 2-3 років вона залишатиметься в Порт-Толботі, аби всі бажаючі туристи змогли нею помилуватися. З вод Тихого океану витягли 2,5 тонни м'ячиків для гольфу. Американка Алекс Вебер та її батько Майкл протягом 2 років збирали біля узбережжя Каліфорнії маленькі пластикові м'ячики. За цей час сім'я встигла виловити їх аж 50 тисяч. М'ячики відлітають до океану з навколишніх гольф-клубів. Поблизу Тихоокеанського узбережжя та місцевої річки Кармел їх налічується 5. Японія запустила супутник для створення штучних зорепадів. Ракета-носій «Епсілон-4» успішно вивела на орбіту 7 звичайних та 6 надмалих супутників. Так, японське агентство аерокосмічних досліджень тестує апарат, призначений для запуску штучного зорепаду над Хіросімою. Він містить 400 невеликих кульок діаметром близько 1 сантиметра. Їх вистачить на створення до 30 зорепадів. В ніч з суботи на неділю жителі Америки зможуть побачити суперкривавий вовчий місяць. Таку дивну назву він отримав за свої аномальні розміри та червоний колір. Місячне затемнення триватиме 1 годину і 2 хвилини. Побачити супермісяць зможуть жителі Америки рано вранці. У Шотландії знайшли найстаріший екземпляр таблиці Менделєєва. Вік плаката майже 140 років. Таблицю, написану німецькою мовою, виявили в сховищі під аудиторією для лекцій з хімії. Знахідку законсервували в хімічному розчині і зберігатимуть в Сент-Ендрюському університеті. Парагвайські пожежники влаштували незвичайний протест. Знялися оголеними для календаря. Таким чином чоловіки прагнуть заробити гроші для власної пожежної станції і висловити своє невдоволення урядом. За їхніми словами, той залишає їх фактично голими, виділяючи їхній станції мізерні кошти. Саме це робітники відобразили у календарі. Всі кошти з продажу підуть на потребу пожежної частини. Ромео знайшов свою Джульєту. Найсамотнішій в світі жабі на ім'я Ромео знайшли пару. Протягом 10 років представник виду водяних жаб Сехуенксе залишався один. Активісти вирішили допомогти жабеняді та назбирали гроші на проведення польових експедицій з пошуку партнерки. Обраницю Ромео знайшли у хмарному лісі в Болівії. Щоправда, побачення відбудеться не скоро. Джульєті потрібен час, аби акліматизуватися. Дивовижний крижаний диск з'явився на річці Пресампскот у штаті Мен. У центрі течії вода замерзла у формі ідеального кола, що невпинно обертається. Розмір диску вже сягає 100 метрів. Причина такого феномену – особлива форма вигину річки. Завдяки йому утворюється течія такої сили, що дозволяє воді біля берегів не замерзати, а зледеніння по центру обточити у формі кола.